З вірою у державу ще зі шкільної лави в Івано-Франківську нагородили фіналістів конкурсу на кращий героїко-патріотичний твір. Літературні змагання були присвячені Покрові Богородиці. Втім, у своїй прозі та поезії діти широко окреслювали історичне минуле України та порівнювали подвиги воїнів минулого із сучасними борцями за незалежність. Я написала у творі ще таке враження, що це плівка, яку записали і крутять знову і знову. Тому що все своє життя, всю свою історію ми боролись за волю, за незалежність, і яку ми мали мати вже, тому що навряд чи це вся кров, яка пролита була козаками і іншими людьми, є даремною. Попри всі негаразди у державі, діти продовжують вірити у перемогу та впевнені, що потрібно боротись. Недарма ж їхні твори закінчуються оптимістично. Воїни повертаються додому та живуть у вільній Україні. Ініціатор конкурсу – народний депутат Олександр Шевченко разом з міським управлінням освіти. Шевченко приділяє значну увагу просвітницькій роботі, каже координатор літературних змагань Олександра Мечева. Адже вкрай важливо спонукати школярів до аналізу подій в Україні. Він розуміє, що крім юридичного формування держави, економічного формування держави, в основі лежить формування громадянина. Тому Олександр Леонідович багато приділяє уваги роботи з молоддю. Саме цей проект є для нас дуже значимий, тому що проходить у важкі для держави часи. І коли дорослі думають, що це тільки їхні проблеми, то твори показали, що це глибоко не так, це і проблеми дітей. Нагородження переможців не випадково відбулося у 23-й школі, адже там навчався герой Небесної сотні Роман Гурик. Тому урочисту подію присвятили йому та всім патріотам, котрі загинули під час Революції Гідності.